Ми продовжуємо нашу розмову з Лілією Гриневич. Лілія, скажіть, а на вашу думку, чи здатна буде нова Верховна Рада творити реформи, впроваджувати в Україні? Це від нас залежить, хто потрапить в Верховну Раду. Це залежить сьогодні від виборців. Бо треба знову ж таки розуміти, що у Верховній Раді повинні бути люди, які розуміють, що таке реформи. І які здатні їх впроваджувати. Тому що в першу чергу вони мають бути законотворцями. І вони повинні вміти модерувати якраз процес створення законів під ці реформи. Тому що майже всі реформи, насправді, якщо вони справжні реформи, вони потребують зміни законодавчого поля. Друга риса, яка має бути їм притаманна, а може вона має бути першою рисою, це чесність і такий духовний стержень. Тому що вони йдуть представляти народ України, своїх виборців, і виборці сьогодні їх привели в парламент. Адже ці вибори парламентські дострокові, вони трапилися саме через Революцію Гідності. Тому всі ці депутати, які зайдуть, вони зобов'язані виборцю. І я гадаю, що особливість цього парламенту в тому, що народ йому не простить. Якщо він втратить цей шанс на реформи, якщо цей парламент профукає цей шанс, то буде дуже, насправді, відповідати серйозно перед людьми. А якщо подивитись зараз в кожному списку, дуже багато молоді, які до цього часу в політиці, до політики практично відношення не мали. І скажіть, а чи здатна, на вашу думку, молодь творити, писати реформи, бути якісним політиком в Україні? Молодь є різна, як і старше покоління є різне. Є освічена і неосвічена, яка та, що вже мала якийсь досвід, та, що не мала. Тому, я думаю, про кожну людину треба говорити, зокрема, я би не ставила отак тільки віковий ценз. Але очевидно, що обираючи партію, треба подивитися не лише на красу облич, хоча в людині має бути все прекрасно, як сказав класик, але треба в першу чергу оцінити, що ця людина вже зробила в житті і завдяки чому вона потрапила в цей список. Тому що якщо це є люди, можливо, і молодого віку, але вони брали участь у творенні вже певних реформ, люди, які вже щось зробили на даний момент, і головне зрозуміти, що вони пропонують у парламенті. Найкраще, якщо є кумуляція різних груп. Наприклад, у нашому списку і серед наших мажоритарників Народного фронту якраз така кумуляція зусиль і є. Тобто, якщо є молоді люди, то так само вони можуть поєднати свої зусилля, можливо, цю енергію, роботу з молодими іншими людьми. Тому що що таке депутат і парламентар? Це в першу чергу людина, яка спілкується з величезною кількістю різних суспільних груп. І дуже часто це для мажоритарників, це можуть бути виборці його округу. Я, наприклад, опікуюся освітою. Для мене дуже важливою групою, з якою я дуже багато спілкуюся, є освітяни, студенти, роботодавці, які зараз намагаються взаємодіяти з системою освітою. І ми повинні зрозуміти, за кожному списку, які саме групи, інтереси, які груп стоять. І ці групи, це повинні бути представники народу України. А це не має бути якийсь олігархічний бізнес. Це не мають бути вузькі корпоративні інтереси. От це ще один критерій, за яким треба аналізувати списки партій. А які, на вашу думку, от реформи зараз треба впроваджувати? Які ляжуть на плечі новому парламенту вже? Я можу це зразу привести на прикладі тих реформ, які пропонує саме Народний фронт і Арсеній Яценюк. По-перше, нам чітко треба зрозуміти, ми ратифікували угоду про асоціацію до Європейського Союзу. Це вже є певна карта реформ.
Тому що в угоді описано, що ми повинні зробити. Але ми повинні зробити більше, ніж в угоді, насправді. І сьогодні для нас, перш за все, щоб розвивати будь-яку сферу, треба прийняти антикорупційний дієвий пакет. Тому що якщо в нас залишиться корупція, це означає, що далі буде неправильно наповнюватися і розподілятися державний бюджет. Далі в цьому державному бюджеті буде частина коштів втікати в приватні кишені. Оцього не можна допустити. Це перше. Друге – судова реформа. Тому що будь-які конфліктні справи в будь-якій галузі і захист прав кожної окремої людини відбувається у суді. Тому чесний суд – це те, що нам обов'язково слід зробити, і вже є, ви знаєте, багато кроків зроблено вже навіть зараз на цьому етапі, але ще дуже багато треба зробити. І, до речі, в нас у списку є Павло Петренко, чинний міністр юстиції, який надзвичайно переймається судовою реформою, який має в цьому плані серйозні пропозиції, частина їх вже втілюється в життя. Тому я вважаю, що це є дві обов'язкові реформи. Далі це структура економіки, про яку ми говорили, її потрібно міняти. Сьогодні пріоритетом є обороноздатність нашої країни. Ми фактично нашу обороноздатність відтворюємо від нуля, і немає іншого шляху, як приєднання України до НАТО, тому що ми повинні захистити свою країну, маючи тим більше в сусідах потужну, агресивну державу, в якій поки що є агресивний путінський режим, і ми не знаємо, скільки ще він буде тривати. Ну, а якщо так узагальнити і сказати, ну, приблизно оцінити, скільки часу потрібно Україні, аби провести реформу і досягнути там європейського рівня життя, та, до чого ми прагнемо? Я думаю, що цей шлях по... до того моменту, коли ми можемо внести заявку на вступ до Європейського Союзу, буде в нас займати щонайменше 3-5 років важкої праці. І через 5 років це є той рубіж, коли ми можемо бачити результативність дуже багатьох реформ. Може хтось скаже, що це багато часу. Так, але ми вже втратили 2 десятиліття. І зараз доведеться дуже серйозно попрацювати для того, щоб отримати результат. І ми вже для себе вибір зробили. Цей вибір сьогодні є безальтернативний. І цей вибір нам не потрібен лише як самоціль, що ми повинні бути в Європейському Союзі. Хоча Європа – наш дім. Ми є європейська нація за своєю суттю, по системі цінностей. Християнська система цінностей з акцентом на свободі людини і людській гідності дуже притаманна для українського народу. Тому ми в Європу йдемо додому. Це для нас абсолютно природовідповідне. Натомість нам потрібна Європа як правило життя. Чому в останній момент Янукович розвернувся від європейського вибору? Питання було в тому, що було зрозуміло, що всім кланам доведеться грати раптом за прозорими правилами. Тендери за прозорими правилами, без відкатів, а тоді який резон? В їхньому розумінні, в їхній парадигмі мислення, управління країною – це є заробіток на державних коштах. І можливість спрямовувати фінансові потоки державного бюджету. Вони це втрачали. І сьогодні, коли ми змогли фактично зруйнувати режим, який ще, здавалося б, кілька місяців тому, рік тому був як непорушна китайська стіна, це небачене досягнення країни, ми тепер повинні мозольно працювати над кожною реформою, а вони не будуть легкі. Ви говорили, що Європа – наш дім. І скажіть, а коли от українські дипломи зможуть визнавати у світі? Що нам для цього треба зробити? Для того, по-перше, дипломи визнають в світі через процедуру нострифікації і сьогодні можуть визнавати, але нашим випускникам доводиться для того, щоб працевлаштуватися за своєю спеціальністю, складати кваліфікаційні іспити. Тобто ці кваліфікації автоматично не визнаються у Європі і зможуть вони визнаватись тоді, коли ми станемо членами Європейського Союзу, тобто членами одного ринку праці.
Але окрім того, щоб ми стали членами Європейського Союзу, ми повинні підтягнути нашу якість освіти. До речі, що цікаво, наприклад, в Європі кваліфікація – це є підтверджена на незалежному іспиті кваліфікація, от ваші знання, вміння, компетентності, ви маєте підтвердити в незалежній структурі, а не скласти державний іспит в своєму власному університеті перед своїми викладачами. Тобто нам доведеться також в законі про освіту передбачити і нову систему оцінки кваліфікацій і створення незалежних кваліфікаційних центрів. Попереду дуже багато роботи. Стосовно ЗНО, чи виправдано, ну і наскільки виправдано, і зараз знову змінюється правила вступу і правила прийому до університетів. Скажіть, а чи не важко взагалі буде вступати? Якщо в нас реформа освіти передбачає зменшення, я так розумію, кількості вищих навчальних закладів. Ну, перш за все, хочу вам повідомити, що сьогодні ліцензійний обсяг місць в наших вищих навчальних закладах перевищує кількість абітурієнтів, які можуть туди вступити. Але вища освіта – це є освіта, здобута на базі загальної середньої освіти. Мало того, у нашій країні пішов такий крен у вищу освіту, яка стала також бізнесом. Тому що вищі навчальні заклади щонайменше 50% місць дають під оплачувані місця за рахунок коштів приватних і юридичних осіб. І до чого це все привело? У нас сьогодні на ринку праці потреба в кваліфікованих робітниках є в 3 рази вища, ніж потреба в фахівцях з вищою освітою. А система освіти продукує якраз з точністю до навпаки, в 3 рази більше фахівців з вищою освітою, ніж тих, хто кваліфікованих робітників і середньої оцієї ланки технічних кадрів. Тому нам потрібно фактично привести нашу систему освіти в порядок до потреб суспільства і економіки. І вища освіта, якщо вона вища, то вона повинна відповідати своїй суті. Це є освіта, яка ґрунтується на новому знанні. Тому зовнішнє незалежне оцінювання, по-перше, має бути як це сито, яке відбирає тих, хто мають реальну базу для того, щоб продовжувати далі вищу освіту. Окрім того, воно слугує механізмом для справедливого вступу. Зараз йде тенденція, коли ми хочемо, щоб зовнішнє незалежне оцінювання було також державною підсумковою атестацією, і нашим випускникам не приходилося складати двічі державну підсумкову атестацію, а потім ЗНО. Це буде робитись поступово. Цього року вперше попробують всі випускники скласти ЗНО з української мови, а інші предмети ЗНО – це будуть тільки для вступу до вищих навчальних закладів. Тобто буде ось така зміна, і буде ще одна цікава зміна. Ви знаєте, що раніше треба було отримати не менше 124 балів для того, щоб ти міг вступати до вищого навчального закладу. Зараз система оцінки трохи міняється. Всі, хто складають ЗНО, повинні довести, що вони мають мінімально необхідний рівень. Тобто досягнути оцього рівня «здав». Для того, щоб ти здав, ти мусиш мати мінімальну якусь певну суму знань. І отримують сертифікати тільки ті, хто здали зовнішнє незалежне оцінювання, набрали певну мінімальну суму сирих балів тестових, і будуть отримувати вони сертифікати з результатом від 100 до 200 за рейтинговою шкалою. І вже університети самостійно будуть встановлювати в залежності від їхнього рішення свій прохідний бал. А от стосовно прохідного балу, але вже не до університетів, а до Верховної Ради. Наскільки, на вашу думку, ці вибори можуть, на цих виборах може відбутися так звана народна люстрація? Щоб народ пролюстрував політичну еліту, яка в нас є в країні? Я думаю, що можливо провести таку люстрацію. Тільки народу треба цього прагнути і хотіти. І дуже доскіпливо і критично ставитися до кандидатів і до свого вибору. Не робити його відрухово або, не дай Боже, за гроші.
Тому що, по-перше, навіть якщо ви подивитеся списки різних політичних партій, то ми вже маємо в цих політичних партіях людей, які фактично підлягають люстрації, які співпрацювали з режимом Януковича. Не просто співпрацювали, а працювали на різних посадах. І тим не менше вони сьогодні йдуть в списках демократичних сил. І так само по мажоритарних округах йдуть як самовисуванці люди, які були членами партії регіонів. Але сьогодні вони йдуть як самовисуванці, які теж співпрацювали з режимом Януковича. Відрізняються вони дуже часто тим, що сіють по округу грошима й подарунками. І якщо ми зараз, після того, як одні люди віддають життя за зміни в країні, а інші за 200 гривень, а то й менше, здатні продати свій голос, причому виправдовувати себе, що я ж 200 гривень взяв, то я ж мушу чесно поступити, так, піти і проголосувати. Я хочу сказати, що більшого блюзнірства бути не може. Ми зараз не маємо права на такі речі. Тому що потім, я думаю, що на найближчі десятиріччя дороги назад не буде. Ці вибори – це є кардинальний вибір шляху. Підтвердження цього шляху, тому що мало декларувати і підписати угоду про асоціацію. Її треба здійснювати. Ми можемо в рамках угоди про асоціацію прожити ще декілька десятиріч, і в нас мало що буде мінятися. Не приведи Боже. Це в тому випадку, якщо очільниками нашої країни будуть люди, які далі будуть корумповані, і якщо всі старі схеми будуть далі діяти. І я думаю, ні, вони не протримаються ні два, ні три десятиріччя. А це може призвести до дуже жорсткого бунту. Тому що народ поклав стільки людських життів за зміни, що зараз владі не простить. Тому я хочу, щоб ми всі розуміли, що ні на кого не можна нарікати, треба буде нарікати на себе. Бо чого нас навчив Майдан і Революція Гідності, що треба відповідальність брати на свої плечі. От якби ті люди, які там, на Майдані, в мороз, в дощ, в холод, не змогли, не витримали всі ці місяці, а потім ті, які йшли буквально під кулі, тобто вони взяли на себе відповідальність, то сьогодні не було б цього ковтка свіжого повітря і можливостей щось змінити в країні. Тому зараз ці вибори – це теж наша відповідальність. Я ще раз хочу нагадати. Шановні колеги, це не просто парламентські вибори, це вибори прем'єр-міністра. Це вибори людей, які потім реально ці реформи мають втілювати. І про це треба обов'язково не тільки пам'ятати, а критично аналізувати. Якщо там теж повернутись до списків, багато польових командирів, які воюють на Сході, на вашу думку, наскільки вони можуть вже в новому парламенті змушувати старих політиків працювати? Я думаю, що можуть. І я вважаю, що їх присутність дуже буде корисна парламенту. У мене було кілька таких ситуацій, коли я працювала в своїх різних середовищах, а в нас є кандидати в депутати, власне, в Народному фронті, які є польовими командирами. І ці люди, які в нас є, вони відрізняються двома рисами. Перше, вони говорять правду, не загортаючи в жодні папірці ніяких проблем. Вони говорять чесно, відверто і з різними можновладцями абсолютно прямо ставлять питання і вимоги людей, які є до цих можновладців і різноманітних керівників. І я бачила реакцію керівників, коли з ними починають говорити польові командири. Тобто менше пустослів'я, а зразу починають задумуватися, які потрібно робити дії. Це важливо. А по-друге, у них є дуже, у польових наших командирів, у наших хлопців є дуже чітке бачення, що потрібно робити в системі управління армією і посилення обороноздатності країни. Тому що вони це бачать, вони не на паркеті,
Вони це бачили з середини бойових дій, багато з них пройшли, знають і втратили своїх друзів в Іловайському котлі. Багато з них відчуло, що таке перемога і як можна перемагати, тому що все-таки ми звільнили значну частину території від терористів. Багато з них розуміють специфіку і відчуття людей, які мешкають на Сході, тому їх присутність в парламенті дуже і дуже корисна. Останнє запитання. Ви йдете в Верховну Раду. Які от основні завдання ви ставите перед собою? В мене дуже багато залишилося роботи, яку ми не змогли встигнути зробити в цій короткій дворічній каденції парламенту. Ми прийняли закон про вищу освіту, це надзвичайно важливо. Мені вдалося прийняти також закон, який дозволяє інклюзивну освіту для діток з особливими потребами у дошкіллі, створює для цього умови. Є багато інших невеликих законів, на які, про які я зараз не матиму часу в залишок нашої програми говорити, але нам потрібна загальна реформа всієї освіти. І зараз я з своїми колегами працюю над законом про освіту від дошкілля до освіти дорослих. І це є це дуже важливе завдання – запропонувати таку реформу освіти, законодавчу базу, базовий закон про освіту. А окрім того, окрім цього амбітного плану цілісної реформи освіти, є ще дуже багато конкретних справ, які потрібно зробити шляхом парламенту. Тому що в чому я переконалася за своє життя, і мене цьому навчило зовнішнє незалежне оцінювання. Величезна можливість є, коли шляхом політичного рішення ти можеш вирішити проблему не одної чи двох людей, а одразу сотень тисяч. І покращити якість їхнього життя в чомусь або їхні можливості. От заради цього, я думаю, політики повинні йти в парламент. На цьому я вам дякую. Я нагадаю, ми сьогодні розмовляли з Лілією Гриневич. Ще раз дякую, що завітали до нас в студію. Я з вами прощаюся і нехай вам щастить.